Значит, Таня, де ми є? Де ми є? Тернопіль і Франківськ. В Берліні. В Берліні на вулиці Унтер ден Дінден, так? Йдемо в напрямку Бранденбургер Тор. Потім ще до Зіґі Зойля. Сьогодні у нас дуже багато роботи. Якої в нас роботи? Сувенірна. Обходити? Я хочу. А, ти хочеш? О, забирати вас. Зайшли в сувеніри. Всюди сувеніри. О, ну які сувеніри. Все до вибору, до кольору. Все би скупила. Я? Потім то, ну, чи я теж всі. Я туристи скупили би все, потім то лежить. Ні, то я все, 5 євро такі. Ведмедик. Якийсь великий магазинчик. Ці гарні. Берлін. Трошки не таке. Не таке? Ні. Як ти його збираєшся вести? Я надіюся, мені дадуть коробочку, його покладуть. Чи як його класти? Маєш місце на коробочку чи що? Так. Вже маю, я ж кинула посмотрити. Чуєш? Ці прикольні. Скільки тарілочка? 5 євро тарілочка. Всі ці, як його? Зейнс Вілішкайтон. Райхстаг, Жандарменмакт, Ніколай Фітер, Європа Центр. Ні, та це можна щось покласти на неї, каву чи що там зранку. Ага. Чуєш, поможе? Що? Що тобі краще, таке чи таке? Ну, в принципі, це прикольніше, здається. Оце. Але в мене все в цьому воті, в колекції, що я мамі роблю, все, типа, нема такого, що збору. А типа все одно. По одному? Да. То вже. Я не знаю.